Слава нації, шановне панство. Сьогодні обговоримо з вами новину, яка особливо збурила українців. Хоч, як на мене, ця новина не відіграватиме засадничої ролі у глобальній політиці. Йдеться про торговельну війну, яка розгортається між Україною і Польщею, яка однозначно має характер не економічний. Не економічний характер, а політичний. Мені здається, що найбільше озбурення тим торговельно-політичним взаєминам надав виступ президента Польщі Анджея Дуди перед журналістами у Сполучених Штатах Америки в час сесії Організації Об'єднаних Націй. Бо те, що сказав президент Польщі, має абсолютно цинічний характер. Можливо, якщо б не цей вербальний викрутас, притомна частина українського суспільства не зареагувала би так бурхливо. Спробуємо, власне, з філологічного погляду, а потім, звісно, і політичного, проаналізувати те, що сказав, так би мовити, братній президент України, польський президент. Я думаю, що після того ми взагалі перестанемо вживати якісь свояцькі терміни у контексті політичних означень, правда? Надто добру ціну і високу ми вже знаємо, що таке брат і що таке сестра у міжнародних взаєминах. Тобто, це трохи схоже на ситуацію між Польщею та Україною. Україна, каже пан Дуда, перебуває під російським нападом, без сумніву в дуже складній ситуації, хапається за все, що може. Чи можна на неї ображатися? Нічого собі, правда? На нас треба ображатися через те, що нас вбивають. Ви бачите якусь логіку в тих словах? Я не бачу. Особливо, очевидно, такі словесні реверанси неабияк впливають на польського виборця. Далі. Звичайно, можна обурюватися. Логіка поглиблюється, правда? Далі. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від того, хто тоне. Вибачте за недолугість перекладу з польської мови, він стилістично не опрацьований, але суть збережена. Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, що потопаючий, українською мовою, до речі, потопельник, не заподіяв нам шкоди. Тому що, якщо він заподіє шкоду і втопить нас, далі йде дуже обнадійливий реверанс для українців, то не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми будемо робити це ефективно і рішуче. Отже, що це таке, шановне панство? Нас, країну, яка героїчно тримає оборону не лише себе, а всього світу, країну, яка змагає за справедливий світовий порядок, країну, яка здійснює героїчний чин понад реальні зусилля, країну, в яку не вірив цілий світ і сподівався, що ми впадемо за 3 дні, за тиждень, за 72 години чи за скільки. Цю країну, яка з надзусиль бореться за свою землю, за свою соборність і за свою незалежність, президент сусідньої держави називає потопельником. Дуже вишукана метафора, правда? Вишукана метафора, але вона, на превелике щастя, надзвичайно промовиста. Тому що ніщо так не виказує суті мовленого, як художній образ. І, можливо, власне, через оцю художню образність і вплинули промови Зеленського свого часу на його електорат, коли його обирали, і впливають зараз також на світ, що для нас дуже важливо, завдяки тому, що він абсолютно і повністю відійшов від політичного дискурсу, політичної промови. Тому ось цей образ України як потопельника в час війни, України, яка півтора року стоїть незламно, України, яка відбила навалу ординців з Києва, Київщини, Чернігова, Чернігівщини, Сум, Сумщини, Харкова не дала окупувати, воює за Харківщину, названо потопельником. Якщо хтось вважає, що це емоційний викид лише перед виборами, які мають відбутися
згодом у Польщі, то це глибока помилка. Тому що всі ці словесні випади Польща на адресу України системно закидує інформаційний простір від початку широкомасштабного вторгнення Московії. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, передусім, вічні занепокоєння Польщі або загострення Польщі 1 січня, які пов'язані із вшануванням пам'яті Степана Бандери. Наступне загострення зазвичай припадає на липень з огляду на Волинську трагедію, яку підготували для поляків і українців московити, наголошую на цьому, трагедію на Волині підготували для поляків і для українців московити, і чомусь польська сторона ніяк не може усвідомити тих правдивих історичних аргументів, а шукає винних тільки в українців. І нарешті ось збудження це. Пригадуєте, як в липні минулого року очільник уряду Польщі Моравецький заявив, що Путін насправді є сповідником ідеології ОУН-УПА. Я не зійшла з розуму. Можете подивитися моє відео і можете знайти у відкритому доступі цей божевільний випад Моравецького. Виявляється, каже Моравецький, найбільшою шкодою для України є націоналізм. Ми вже це нещодавно чули від одного із очільника церков, де він нам розповідав про те, що націоналізм – це погана ідеологія, яка розвивається в Московії поряд з імперіалізмом. Один до одного це свого часу, а саме в липні минулого року, повторив Моравецький. Тому все те, що сказав днями в Сполучених Штатах Америки під час сесії Організації Об'єднаних Націй, не є випадковим. Воно сказане не тому, що вибори у Польщі. Воно сказано тому, що відображає світогляд абсолютної більшості польського суспільства. Поляки у перші місяці повномасштабного вторгнення московитів надали нам неабияку допомогу. Ми їм дякуємо за це. Але надаючи цю допомогу, вони насправді допомагали собі. Тому що розуміли, що якщо ми не втримаємо Київ, то московит буде у Львові. А від Львова до Кракова шапкою кинути. Позаяк вони побачили, що виростає героїчно надпотужна нація в центрі Європи і почали діяти за своїм подібним методом, не приховуючи свого внутрішнього налаштування щодо українців. Отже, в контексті зернової угоди. А тепер повертаємося до економічного чинника і до чинника міжнародних договорів, які стосуються Європейської унії і Світової організації торгівлі. Європейська комісія ухвалила рішення про те, що від 15 серпня країни Європейської унії мають відкрити свої кордони для українських товарів зернового походження і інших. Проти цього виступило кілька держав. Утворилася трійка блокаторів, так би мовити, зернової угоди на Заході. Бо що таке зернова угода з Московією, ми вже з вами дуже добре знаємо. Йдеться про Польщу, про Словаччину і Угорщину. Саме ці три країни категорично відмовилися виконувати рішення Європейської комісії. А отже, виконувати основні юридичні засади існування Європейського Союзу. Ця спілка Словаччини, Польщі і Угорщини абсолютно не випадкова. Я не знаю, кому ще треба доводити, що в Європейському Союзі, як вони себе називають, на мою думку, це краще спілка, або вже ліпше латинською мовою унія, представником Путіна є Угорщина. Що відбувається в Словаччині? В Словаччині незабаром також вибори, і Словаччина належить до тих держав, де населення цієї країни найменшою мірою підтримує Україну у своїй національно-визвольній війні з Московією. 60% насельників цієї країни вважають, що у війні з Москвою винна Україна. І ось до союзу таких двох держав, Словаччини і Угорщини, не дай Боже, у Словаччині переможуть сили абсолютно московської орієнтації і будемо мати Орбана другого, так от до цієї двійки доєднується третім членом Польща.
Чи мають підстави економічні ці три держави вважати, щоб ми обвалюємо їхній ринок СГ-продукції? Ні. Таких підстав вони не мають, бо інакше Європейська комісія не скасовувала би заборони на ввезення відповідної продукції з України. Якщо би ці країни навели обґрунтовані економічні аргументи, то Європейська комісія діяла би в інтересах усіх країн. Натомість, я нагадаю дуже важливу річ. Суть цієї речі полягає в тому, що відповідно до статті 35 ЄС чітко зазначено, що жодна сторона не повинна запроваджувати будь-які заборони чи обмеження або заходи еквівалентної дії щодо експорту чи продажу будь-якого товару, призначеного для території іншої сторони. Натомість, що ми тепер маємо? Ми тепер маємо, що Київ примушують до компромісу. І вже з уст наших урядовців чуємо про те, що Україна пропонує якийсь компромісний план, аби вовки були ситі і вівці були цілі. Це означає, що Україна першою, знову ж таки, чи другою, буде порушувати принципи СОТ і принципи юридичні Європейської унії. Бо, як бачимо, Польщі можна, Словаччині можна, Угорщині можна, а Україні зазвичай не можна нічого. І не можна ще в той період, коли Україна щодня спливає кров'ю. Ці держави собі цього навіть уявити не можуть. Я розумію, що це наш історичний шлях, що ми платимо за те, що обирали до парламенту відкритих ворогів України. Платимо за любов до ката. Проте ми абсолютно справедливо маємо оцінювати політику наших найближчих сусідів щодо нас. І знати, шановне панство, що ми кожного місяця від часу заборони наших СГ-продуктів на ринки тих держав, плюс тут ще Болгарія і Румунія, втрачали щомісяця 170 мільйонів євро. Це наші збитки у час війни. І платимо ми це в першу чергу не лише втратою фінансів, а втратою людських життів. Тоді, коли світ приспокійно за цим спостерігає і вкладає ножа нам у спину. Яке рішення, сподіваюся, ухвалить остаточно для себе Україна? Очільник уряду, пан Шмигаль, до якого я не маю жодного замилування, хоча б з огляду на законопроєкт про англізацію України, сказав, що Україна буде звертатися до суду, який розв'язує питання всіляких економічних суперечок. Це треба робити негайно і вже, аби таким чином насправді засвідчити цілому світові, що хоч десь існує справедливість. Ми ж так дуже хотіли до Європейської унії інтегруватися. Ну, ось треба подивитися, як будуть діяти там економічні закони. Як реагують на ті країни, які порушують рішення Європейської комісії, що базується на праві і базується на економічних розрахунках, і базується на цивілізованій торгівлі між всіма державами. Ще одна цікава річ. Звучать у нас голоси в Україні, ми унікальна держава, шановне панство, коли у нас виникає конфлікт з якоюсь державою, ми не стаємо одностайно на захист своєї держави. Ми обов'язково починаємо шукати винних всередині України. І ось у нас виникають голоси, що, мовляв, винні у тому всьому зернові трейдери і так звані латифундисти, що вони наживаються на цьому, а держава не отримує з цього у бюджет абсолютно нічого. Навіть якщо, шановне панство, тут наші зернотрейдери мають якийсь винятковий зиск із цього, то це зовсім не означає, що ми маємо підтримувати політику чи то Польщі, чи то Словаччини, чи то Угорщини. Тому що питання наших латифундистів і питання зернових трейдерів – це є питання внутрішньої політики. І питання внутрішньої політики – самодостатня і сильна нація не виносить на зрище і не починає публічно самознищуватися і самобичуватися, що роблять українці. Знаєте, що мені згадується історично, коли я слухаю голоси таких людей? Коли Петро І
знищував Україну і створював так звану малоросійську колегію, і Катерина II також, то основне їхнє завдання полягало в тому, аби посварити українських посполитих і козацьку старшину. І сказати, що, мовляв, козацька старшина експлуатує простий народ. А от цар Пьотр І і Єкатерина II, чи, наприклад, король Казимир Польський, прийде і цей наш простий народ буде рятувати. Тому навчимося хоч би в час страшної національно-визвольної війни, під ракетами, під бомбуванням, цінувати власну гідність і захищати свій національний інтерес всупереч усьому і всупереч всім. І останнє. Не надаваймо цій суперечці між Україною і Польщею такого трагічного забарвлення. Тому що на світовій глобальній шахівниці, нехай не ображаються на мене поляки, вони аж ніяк не виконують цієї ролі, яку ми їм приписали навіть у наших з нами взаєминах. На світовій шахівниці відіграють визначальну роль зовсім інші держави, з якими Україна має провадити належний діалог. Далі. І не обираймо до влади тих, які можуть завдяки політичним силам у парламенті зберігати статус-кво наших латифундистів. Вміємо голосувати так, щоб у нас був баланс в державі між людиною, яка має значні маєтки, і цією людиною, яка не має значних маєтків. І пам'ятаємо, що це наша внутрішня справа. Тому не витрачаємо свою енергію на цей огидний скандал, абсолютно спровокований цими трьома державами, а максимально зосереджуємо усі свої почуття і усі свої можливості на війні із дикою Москвою. Тому що найбільший зиск від цього конфлікту, інспірованого, звісно, Польщею, пожинає хто? Звісно, що Московія. Бо там, де двоє чубляться, третій пожинає плоди. Ну, ми не чубимося. Ми просто хочемо продати свою продукцію. А те, що надалі слід розвивати господарку так, аби в нас були переробні підприємства, а не ми весь час експортували своє зерно, це вже питання повоєнного порядку. Слава нації, смерть ворогам!